Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда, ви дивитесь «Західнет новини» і сьогодні ми поговоримо про покарання для зрадників України у часи війни. У Львові до довічного ув'язнення засудили коригувальника ракетних ударів. Звати цього злочинця Владислав Казєєв. Йому 47 років, народився в Улан-Удэ, столиці Бурятії, але з дитинства мешкав у Львові. І як довело слідство, Казєєв цілком свідомо підтримував напад Росії на Україну. Він просив одіозного, нині вже покійного політика Жириновського, допомоги в отриманні російського паспорта. А ще дуже перейнявся, що окупанти можуть не дійти до Львова, і ділився своїми переживаннями на телеграм-каналі пропагандиста Соловйова. І щоб допомогти агресору наступати швидше і успішніше, Казєєв почав наводити ракетні удари по місту, де сам проживав. Доповнити портрет зрадника, можливо, допоможе згадка про його минулу судимість. У 2010 році він був умовно засуджений за шахрайство. І в сімейному житті Казєєва теж не все було гладко. Він за останні кілька років не проживав зі своїми дітьми, а переїхав до батьків, які мешкали неподалік залізниці. І там же його і затримали, коли фотографував для росіян залізничні колії. Владислав Казєєв – це хрестоматійний невдаха, лузер, у якого молодість вже позаду, а жодних життєвих успіхів не було і на горизонті їх зовсім не видно. У мотивах його поведінки могли б розібратися хіба що психологи. Зрештою, як і в мотивації цілком успішних у житті зрадників, от директор «Моторсічі» В'ячеслав Богуслаєв взагалі був удостоєний звання Героя України, але все одно зрадив нашу країну, щоб допомагати росіянам її знищувати. Так можна сказати, що Богуслаєву далеко за 80 років, що він радянська людина і що має іншу прошивку свідомості. І такі аргументи цілком логічні, однак не дають вони вичерпної відповіді. Богуслаєву 84 роки, а Казєєву 47 років. Тобто він застав розпад Совка ще у доволі юному віці, але все одно став зрадником. Зрештою, у нас і зовсім молоді, 20-річні, на повну гучність слухають пісні Лепса Україні, яка проти цього Лепса воює. Росія – це такий агресивний вірус, якого дуже непросто позбутися, і цей вірус може мати цілком смертельні наслідки. Засуджений у Львові на довічне ув'язнення, Владислав Казєєв до Великої війни часто їздив до Росії на заробітки, мав там багато знайомих і не дуже то і маскував свої антиукраїнські погляди. Він близько місяця наводив російські ракети на залізничні вузли і мости у Львові, на авіаційно-ремонтний завод, саме тоді, коли там ремонтували наші винищувачі, а ще на навчальний центр Збройних сил України, на нафтобази і на інші об'єкти. І взагалі пощастило, що затримали його доволі швидко, бо хто знає, до яких наслідків могли призвести його дії на користь ворога. Вирок у цій справі абсолютно справедливий. І ймовірно, що такий же вирок отримає і інший злочинець, теж коригувальник російських ракет, теж львів'янин, колишній кадебіст, 71-річний Олександр Косторний. Його звинувачують у коригуванні російського ракетного обстрілу Яворівського полігону у березні минулого року. Тоді загинув 61 військовий і ще 160 було поранено. Слідчі з'ясували, що Косторний був активним членом російської агентурної мережі і роками листувався із російськими спецслужбами, із пропагандистами. Зрештою, він передав росіянам карту із розташуванням об'єктів на території Міжнародного центру миротворчості і безпеки у Яворові. Російський удар призвів до страшних наслідків, але коригувальник на суді і досі розповідає, що він передав лише карту лісу, де колись збирав гриби. Мовляв, друг із Росії попросив. Мій товариш попросив для своїх знайомих. І все. Де я збираю гриби? Я йому висадив. Обличчя зрадників бувають дуже різними, але всі вони одинаково потворні. От коли ми дивимося на Казєєва, Косторного, Богуслаєва, Киву чи Медведчука, то відчуваємо огиду і відторгнення. Хтось із них, мабуть, думає, що врятувався завдяки втечі чи обміну, а хтось таки відсидить свій термін у в'язниці.
Хоча у нас багато хто закликає до повернення смертної кари для таких негідників і злочинців. Звісно, що цього ми зробити аж ніяк не можемо. Наше ж завдання – зробити так, щоб усі, хто зрадив Україну, були покарані за свої злочини. І не менш важливо – працювати превентивно, щоб зрадників і ворожих агентів у нашому суспільстві взагалі не було. Ну, це непросте завдання, але інакше наш дім ніколи не буде у безпеці. Ви дивились «Західнет новини». До наступних зустрічей.